підконтрольні ФСБ виходять на родичів безвісті зниклих ще в 22-му році, показують відео, на якому їхній близький, і кажуть, він в полоні, давайте 400 або 40 тисяч рублів, і ми зробимо так, щоб йому передали звістку про вас. Аналізуючи це відео разом зі Службою безпеки, ми прийшли до висновку, що штучний інтелект його обробляє, і дійсно здається, що це говорить справжня людина. Із початком повномасштабного вторгнення в Україні істотно зросла хвиля волонтерства. З одного боку, цей потужний рух закриває чимало потреб армії і дійсно ефективно виконує свої функції. Але з іншого, як завжди, активізувалися і шахраї, які створюють неабиякі проблеми зі збором коштів, купівлею екіпіровки, медзасобів, дронів, авто. Вони не лише обманюють і крадуть, наживаються на війні, а й підривають довіру до справжніх волонтерів та організацій. Це подкаст і радіопрограма безпекового проєкту «Довідка.Інфо. Як із цим жити?». Сьогодні ми говоримо про те, як розпізнавати фейкові збори, шахрайські організації, кому і чому не варто переказувати гроші, що робити, якщо вас ошукали, і як безпечно донатити. Пане Богдане, почнімо з того, як загалом діють шахраї, як вони користуються цією ситуацією, наскільки швидко в'їжджають в тему, вхоплюють цю хвилю і раптом стають волонтерами, яких ми називаємо псевдоволонтерами. Вітаю. Хотів би зразу відокремити, що напрямок діяльності координаційного штабу звужує мої відповіді до ситуації, в яких ми працюємо безпосередньо. І тут, дійсно, ви праві, досить величезне поле для шахраїв, оскільки вони не цураються заробляти кошти на горі наших громадян, використовують інформацію, здобуту в різний спосіб для маніпуляції, видурювання грошей і певним чином власного збагачення. Тому однозначно родинам потрібно звертати увагу, з ким вони спілкуються, в якийсь спосіб пропонуються родині ті чи інші послуги. Зразу зазначу, якщо мова починає йти про гроші, ми завжди говоримо родинам, що це шахраї, і крім шахраїв, це бути інший хтось не може. Координаційний штаб надає свої послуги громадянам України і тим рідним, чиї близькі захищали суверенітет нашої держави, навіть будучи іноземцями, абсолютно безкоштовно. Тому, якщо до родин починають звертатися якісь волонтери, якісь люди, які кажуть, що можуть допомогти передачку передати, здобути інформацію або в інший спосіб посприяти звільненню, однозначно потрібно звертатися до правоохоронних органів, до координаційного штабу, до Служби безпеки України. Псевдоволонтери або шахраї, як ви гарно зазначили, можуть представлятися і співробітниками координаційного штабу. Таких випадків безліч. Наприклад, моє фото хтось взяв, зробив фейкову сторінку і від мого імені начебто, тому що я вже відповідно по напрямку роботи в своїй сфері, мене ототожнюють з координаційним штабом, і, використовуючи фейкову сторінку, починає збирати гроші в родин безвісті зниклих чи полонених. Фейкова сторінка існує і досі в мережі Facebook. Ми регулярно подаємо запити щодо того, щоб її закрили, заборонили. Використовують дійсно моє фото, моє прізвище, моє ім'я, але в даному випадку використовують по батькові Васильович. Тобто є сторінка Охріменко Богдан Васильович, яка активно займається вимаганням коштів. Безпосередньо були попереджені і правоохоронні структури, і Національна поліція, і кіберполіція, відповідні заяви були написані. І я в комунікаціях з родичами розповідаю, що ми жодної копійки на питання повернення наших громадян з ворожої неволі чи пошуку наших громадян з
їхніх родин не беремо. Це все робиться за кошти держави. Тепер подивимося ширше на ситуацію, коли волонтери не лише вузько спеціалізуються на військовополонених, а набагато ширше і починають збирати гроші, наприклад, на дрон, на авто, на евакуацію, можливо, навіть тварин. Є різні організації, цілі створюються, не тільки ми про окремих людей говоримо, де вони починають своє полювання, тобто чи це обов'язково соцмережі, чи, можливо, приватні повідомлення, чи можуть телефонувати особисто. Які випадки ви знаєте? Ну, якщо відповідати як людина, пересічний громадянин, відповідно, найбільше інформації поширюється в соціальних мережах. Порада перевіряти. Однозначно перевіряти. Зараз є можливості, відповідно, інтернет, є відповідні програми, які перевіряють організацію, чи вона зареєстрована офіційно, чи вона прибуткова, чи не прибуткова, чи сплачує вона податки. Можна вийти зараз на представників тих підрозділів, начебто кому вони вже передавали, тобто не на ті телефони, які вказані в їхніх повідомленнях на соціальних мережах, а через знайомих багато людей, починаючи навіть не з 22-го, а з 14-го року підтримують Збройні Сили, і в багатьох є вже знайомі військові, які можуть підтвердити, чи дійсно ця організація збирала для них, чи дійсно щось було передано, чи надійна ця організація. Насправді є багато організацій благодійних, які довели свою щирість і працюють вже довгий час з багатьма підрозділами, тому звертати безпосередню увагу на них. Тут питання в тому, що людина емоційно може зачепитися за якийсь заклик, і з одного боку донат, пожертва – це ж благодійний вчинок, це особистий вибір людини. Залежить від того, яку суму вона пожертвує, чи 50 гривень, чи 5 тисяч. І це вже різні речі. Я розкажу свою особисту історію, яка трапилася на другий рік повномасштабного вторгнення. І, по суті, я вважаю, що я стала жертвою, хоча я дуже пильна до таких речей, які стосуються всього, що пов'язане з грошима, з переказами, з допомогою. До мене в друзі додався військовий, який перед тим активно писав в коментарях на моїй сторінці. Він ще не був другом. Я додала, тому що побачила, що сторінка в нього насичена, він в одному з підрозділів на Запорізькому напрямку, він почав писати в приватні, ми спілкувалися багато про війну, про якісь такі нормальні життєві речі, які свідчили про те, що це жива людина. Через деякий час, місяць-півтора, ця людина, цей військовий, просить, якщо можете, долучіться до нашого збору. Це теж такий гачок, на який я повелася, тому що я зайшла, побачила, що ці збори відбуваються, що люди активно коментують, там багато лайків, сторінка знову-таки наповнена. Я переказала невелику суму грошей, через деякий час, знову місяць-півтора, він так само попросив, якщо можете, ми там знову збір оголошуємо, і так тривало десь півроку. І потім маю звичку читати коментарі, де багато плюсиків, де янгола-охоронця вам на плече і все таке написано. Один був коментар від жінки, яка написала, що у мене чоловік служить у цьому підрозділі, він вас не знає. І вони трошки не там, де ви пишете. І це мене зачепило. Я написала цій людині, після чого і сторінка, можливо, не тільки я так розумію, цей коментар багатьох зачепив. Після цього і сторінка зникла в соцмережах, і була стерте все листування наше. І я зрозуміла, що це чистого роду шахрайство, яке відбулося зі мною. Після того, звісно, вже визначилася з фондами, в які я доначу, з конкретними людьми, яких я особисто знаю. Але ця ситуація показує, що оці приватні повідомлення, вони також діють. Якщо пишуть приватно, на що звертати увагу, як реагувати, як відгукуватися? Особливо, коли це питання того, чи якщо ви можете, якщо у вас є можливість. Ваш приклад – це якраз доказ того, що шахраї добре розуміються на психології. І передусім організувати дружні якісь стосунки з потенційною жертвою, на це витрачається певний час, якого у шахраїв, мабуть, вдосталь. І ви, мабуть, не одна, з ким він вів таку переписку. Аналізуючи цю ситуацію, ми можемо сказати, що перехід в приватні повідомлення, в спілкування вже безпосередньо в приватних повідомленнях якраз і наближає жертву до злочинця,
відкриває ті двері, які були закриті до того. І, на вашу думку, якби не було повідомлення від цієї жінки, чи змінилося ваше ставлення? Тобто збір інформації важливий в будь-якому випадку. Якщо людина витрачає 50 гривень щодня і це робить постійно, чи це великі гроші для цієї людини? Чи може вона більше? Чи готова вона на те, що ці гроші не підуть на ту справу, про яку в мережі чи там в своїх повідомленнях висувають шахраї? Відповідно, кожному з нас потрібно приймати рішення. Кожен з нас приймає рішення, ґрунтуючись на досвіді і на інформації, яку він здобув. Навіть інколи з аккаунта товариша може прийти повідомлення: скинь мені на якісь там потреби 2, 3, 5 тисяч гривень. І як ви можете відмовити товаришу чи подрузі? Але ж ви щось робите для того, щоб перевірити, чи не взламали її там телеграм-аккаунт чи вайбер. От, ви телефонуєте напряму на цей номер. Тут так само потрібно пересвідчитись в тому, що ваші кошти пішли дійсно на ту справу, яка була озвучена. І це займає мінімум, насправді, ресурсу, часу і зусиль для перевірки, але ви повністю будете впевнені і переконані в тому, що та сума, яку ви задонатили, все ж таки піде на той підрозділ, який цього потребує. Тому елементарно потрібно 2-3, скажімо, таких заходи перевірочних все ж таки зробити. Яким би другом, на вашу думку, не вважався б та людина? Ну, тут дуже важливий момент, що початок повномасштабного вторгнення, коли таке і емоційне піднесення, і взагалі на емоціях люди дуже багато, швидко і на все реагували. Зараз вже всі стали, мені здається, суб'єктивно розумнішими, перевіряють частіше. Але тут ще питання до того, коли оголошується збір зараз тут терміново, і я так розумію, що коли збирається сума, вони швиденько потім затирають все за собою і приховуються. Чи от коли є час і можна вдовгу грати, хай там потрошки, але це стабільно, певна кількість людей, яка донатить, знає, що нібито ось є підрозділ, сторінка, або там, скажімо, евакуаційний загін, який працює, так само може збирати на щось, на перевезення. І перевірити сторінку, яка ось тут і зараз, напевне, зараз менше реагують. Коли через приватні, коли намагаються вдовгу грати, тут більше, як ви кажете, з психологічної точки зору підходи. А кого вдають із себе зазвичай? Це волонтери виключно? Чи, наприклад, це може бути священник? Це може бути військовий? Це може бути, не знаю, організація, яка так само, як ви кажете, по батькові змінили, так і в назві організації одну літеру. І вже з одного боку чіпляє, бо ти знаєш цей фонд, цю організацію, а з іншого не помічаєш, як перетворюється на псевдо. Є така категорія шахраїв, які там були, є і, мабуть, будуть. Там, починаючи від ворожок, які все бачать, все знають, і закінчуючи підміною відомих осіб або якихось відомих організацій, змінюючи там якусь частину імені або назви організації, яка дотична. Тут питання в іншому. Насправді, ви згадали 22-й рік. Я вам більше скажу, мені відомі приклади, коли шахраї віддавали на початку широкомасштабного вторгнення навіть свої особисті там кошти. Ну, як вони здобуті були, це вже питання до них і до правоохоронних органів, але вони самі донатили. Да, є таке. Навіть криміналітет свого часу долучився, активно допомагаючи підрозділам Сил безпеки і оборони. І це показник був єдності націй. Зараз ситуація змінилася. Багато хто побачив, що на цьому можна заробити. Багато хто цим скористався. Страждають всі, насправді. У виграші тільки одиниці. Тільки ті, хто це організував. Страждає і та людина, яка задонатила. Страждають і підрозділи, яким потенційно ці кошти могли бути піти на закупівлю тих самих дронів, автомобілів чи якогось екіпірування. Тому тут однозначно потрібно відчувати власну відповідальність тих, хто донатить. Тому тільки перевірка.
На що зазвичай збирають гроші? Як далеко може зайти фантазія? Можливо, з вашої практики приклади? Ну, якщо брати мою діяльність, мій напрямок роботи, про те, що я вже сказав, що є якийсь там фантомний Охріменко Богдан Васильович, от він збирав на диспаливо, щоб доїхати на обмін. Тобто йому не вистачало заправки автомобіля, скиньте мені 700-800 гривень для того, щоб я заїхав зараз на якусь заправку, заправився, бо мені не вистачить палива доїхати на кордон чи на лінію фронту, де має відбутися обмін. Ну, навіть при здоровому глузді, задавши собі елементарне питання, як таке можливо, ну, будь-яка людина скаже, що це неможливо. Тому тут в самому проханні вже була відповідь, що це просто шахраї, і ніхто з державних органів такого не зробить. Ні я, ні мої колеги ніколи не попросять копійки в родичів безвісті зниклих чи полонених. Але ми прекрасно розуміємо, що ця категорія захищена державою, і родини потенційно мають ресурс, тому що отримують там певну частину грошового забезпечення, і цим шахраї дуже часто користуються. Навіть є багато прикладів, про які я можу говорити. Родина збирала ці кошти для того, щоб після повернення син зміг пролікуватися. Це його кошти. Тому мати збирала ці кошти, не довіряла банківській системі, відповідно, знімала і зберігала вдома. Про це дізналися навіть не шахраї, а злочинці вже виходять, тому що пограбували цю матір, забрали ці гроші, і ми дуже довго допомагали певним чином родині знайти справедливість. Ми зверталися, як координаційний штаб, ми звернулися до правоохоронних органів. Біда в тому була, що на місцевому рівні несерйозно віднеслися до цієї проблеми. Тому потенційно наша частина громадян, з якими ми працюємо, вона дуже цікавить шахраїв. І не тільки шахраїв, але й злочинців. Тому що шахрай – це та людина, яка обдурить, але не нанесе фізичної шкоди. Злочинець, тут про що ми говоримо, вдерся в будинок, знайшов і викрав ці гроші. Якби була ця жінка вдома, не зрозуміло, як би було, тобто її життя і здоров'я було під загрозою. Тому що, побоюючись покарання, такі люди готові на все. Під час там страху чи певної емоції можуть бути непоправні наслідки. Тому однозначно наша категорія, з ким ми працюємо, а це родичі безвісті зниклих та полонених, вони передусім незахищені, і дуже багато можуть бути там фантазій, заради чого можуть їх спонукати до витрати тих чи інших коштів. Там, де є гроші, там є шахраї. Вони крадуть тексти, публікації в соціальних мережах, можуть викрасти фото, можуть підробити прізвище, ім'я. І тут вони вдаються до різних образів, можуть взяти знайоме ім'я волонтера, або священника, або військовим, прикинутися, створити фейковий акаунт і використовувати його для того, щоб робити збори, збирати гроші, а потім, коли їх отримувати, зникати. Важливо пам'ятати про психологічний момент, тому що шахраї також через приватні повідомлення, через дзвінки можуть встановлювати контакти з майбутньою потенційною жертвою, обробляти її, якщо мають для цього час, і далі виманювати гроші. Далі ми говоримо про те, як розпізнати псевдоволонтерів, фейковий збір, псевдоорганізацію. Вже частково торкнулися цієї теми, але потрібно трошки розрізнити ті моменти, коли ми говоримо конкретно, наприклад, про фейкового волонтера. Чи завжди людина, реагуючи на збір, обов'язково почне перевіряти ледь не посвідчення цього волонтера? Це варто робити? В яких моментах? Чому? Перевіряти, як я казав, варто. Хто видав посвідчення волонтера? Тут треба задати питання, що це за документ. Тому громадянам потрібно елементарно перевірити,
через мережу інтернет, чи це офіційна благодійна організація, чи вона зареєстрована, чи це громадське об'єднання, чи це благодійний фонд. Потрібно або персонально надавати допомогу в той підрозділ, в якому проходить службу рідний. Зараз багато хто пішов захищати свою державу, і багато родин донатять на своїх рідних, на побратимів свого рідного чоловіка, батька, сина. Тому тут ми розуміємо, що ці кошти йдуть безпосередньо. Якщо у вас немає знайомих, знову ж таки є офіційні благодійні організації, які вже себе зарекомендували. Решта на відповідальності власній, тому що потім навіть правоохоронні органи скажуть, а чому ви не перевірили? Тому перевірка обов'язкова. Тут питання в тому, що окрім посвідчення, яке собі сам може зробити псевдоволонтер, псевдоволонтери чи шахраї можуть використовувати надбання людства наприклад, в штучному інтелекті. В нашій роботі це вже використовується нашим ворогом. Тобто є навіть підрозділи, які контролюються ФСБ, які створюють відео та фотоконтент, аудіоконтент з зображеннями або з фото, або генерують з фото зображення начебто військового, який начебто перебуває в них в полоні. А насправді ця людина зникла безвісті ще в 22-му році. І в нас жодної інформації про те, що він, скоріше за все, в полоні, немає. Тобто навіть є такі випадки, коли побратими кажуть, що, ймовірно, він загинув. А ось такі ботоферми підконтрольні ФСБ виходять на родичів безвісті зниклих ще в 22-му році, показують відео, на якому їхній близький, і кажуть, він в полоні, давайте 400 або 40 тисяч рублів, і ми зробимо так, щоб йому передали звістку про вас. Аналізуючи це відео разом зі Службою безпеки, ми прийшли до висновку, що алгоритм застосований штучним інтелектом, він типовий, підставляється замість обличчя фото, штучний інтелект його обробляє, і дійсно здається, що це говорить справжня людина. Провівши глибше дослідження за допомогою певного програмного забезпечення, наші аналітики, наші айтишники сказали, що це однозначно результат змодерований штучним інтелектом. Тому використовувати штучний інтелект вже давно не є новинкою. Згенерувати фото, згенерувати відео, якимось чином впливати на аудиторію. Це вже давно є, і з цим давно вже шахраї працюють. Тому тут потрібно бути ще більше уважніше. Тут потрібно і самим волонтерам, і фондам, очевидно, дбати про захист і постійно нагадувати, хто вони є, що вони справжні. А з іншого боку, ось ці можливості, які отримують шахраї для того, щоб підробляти сторінки, і навіть штучний інтелект задіювати, щоб генерувати якісь фото, відео. Це означає, що кожна людина не просто має бути уважною, а ще й приділяти чимало часу, аби перевірити, верифікувати цю інформацію. Однозначно. Навіть волонтери, які справжні, але не такого великого рівня, як деякі відомі вже благодійні фонди, але які працюють, вони також, саме цікаве, стають жертвою інколи шахраїв. Тому що вони замовляють якісь речі, якусь амуніцію, якісь припаси, а шахраї отримують гроші, тому що вони розуміють, що краще в одного взяти багато, ніж потрішки взяти з багатьох. Тому що розпорошення ресурсу. Тому досить багато вже є волонтерських організацій, справжніх, яких обманули шахраї, пообіцявши, що вони той самий достануть якийсь теплік чи специфічний, якесь специфічне обладнання або обмундирування, і цього не зробивши, забрали гроші. І ті хлопці і дівчата, вони ж також несуть відповідальність перед тими, хто їм донатив, і безпосередньо перед тими, хто просить про цю допомогу. Тому буває досить часто і такі випадки. І волонтери собі повинні бути уважні і перевіряти і поставщиків, з якими вони працюють, і відповідно кому вони перераховують гроші.
за той чи інший товар чи послугу. От. Тому, да, дійсно, персональна відповідальність в цій історії кожна. Якщо вас затригерило щось, і ви потенційно готові задонатити, потратьте 10-15 хвилин свого часу для того, щоб перевірити. Отже, можемо сказати, що шахраї адаптуються до ситуації, яка, зокрема, в країні, в суспільстві, і вигадують ті схеми або модернізують їх так, щоб вони відповідали запитам, щоб збирати гроші. І тут щодо того, кому віддавати ці гроші, переказувати, чи це волонтери, чи це справжні організації, варто перевіряти. Якщо ви не знаєте цього фонду, цього волонтера, перевірте інформацію, перевірте посвідчення, перевірте звіти за збори, бо зазвичай їх не подають. А на вимогу, якщо й дадуть, теж варто перевірити документ. Всю інформацію, відеотексти, є можливість. Перевіряйте, верифікуйте, чи це все справжнє, чи там не попрацював штучний інтелект. Ну, або якщо у вас часу немає, то зосередьтеся на тих фондах і тих волонтерах, які ви персонально знаєте, і донатьте саме їм. Це подкаст і радіопрограма безпекового проєкту «Довідка.Інфо. Як із цим жити?» про складні ситуації через призму практичних рішень і реальних історій. Сьогодні ми говоримо про псевдоволонтерів і фейкові організації. Якщо людина все-таки повелася на збір, який її зацікавив. Якщо це особисто людини торкається, якщо ми говоримо про військовополонених або про підрозділ, де рідна людина чи близька служить. І хочеться допомогти, і здається, що невелика сума – це теж добре, це краще, ніж нічого, і водночас багато не втрачаю. Правила, поведінка тих, хто збирається відгукнутися на якийсь збір, на якусь пропозицію від волонтерів чи організацій. Якщо говорити про діяльність координаційного штабу, тут трішечки інша складова, оскільки родини безвісті зниклих та полонених знають і можуть скористатися нашими послугами, нашою допомогою, послугами координаційного штабу. Ми опрацюємо ситуацію, передамо її в правоохоронні органи, чи це буде кіберполіція, чи національна поліція, чи це буде Служба безпеки. Дуже багато є кейсів, коли, передаючи таку інформацію в правоохоронні органи, ми допомагали правоохоронним органам виявити шахрайські такі навіть синдикати, в яких працювало по 10, 15, 40 осіб. І навіть були гучні затримання шахраїв, які організували цілу систему. Тому тут, якщо ми говоримо про категорію родин безвісті зниклих та полонених, однозначно, якщо ви стали об'єктом таких дій з боку шахраїв, надати інформацію в координаційний штаб, в Службу безпеки України, в Національну поліцію. Ми допоможемо супроводом, порадою, відповідно, будуть з правоохоронних органів надані відповідні компетентні поради і, можливо, навіть індивідуальний супровід. Якщо це справа не одного персонажа, а якоїсь організованої групи злочинців, тут можлива і оперативна гра з такими шахраями, і як наслідок це затримання, ну і відповідно присудження величезних строків відбування покарання і компенсації для тих родин, хто став жертвою таких шахраїв. Тому, що стосується категорії громадян, які співпрацюють з координаційним штабом в питаннях, коли їхня людина зникла безвісті, рідна людина зникла безвісті або потрапила до полону, тут є структура, яка надасть допомогу. Що стосується там індивідуальних донатів на підрозділи, ну, відповідно, звернення – це перше, що повинні зробити громадяни, коли вони стали жертвами таких шахрайських дій. Досить часто буває, коли вчасно надана інформація дає можливість правоохоронним органам зупинити відповідно таку діяльність і притягнути до відповідальності тих людей, які здійснювали ці шахрайські дії. Але якщо звертатися до поліції чи до СБУ, чи, наприклад, якщо у вашому випадку з військовополоненими, що потрібно як докази надавати? Для нас, для координаційного штабу,
достатньо переписка, телефонні дзвінки, якщо відомий номер телефону, з якого телефонували, акаунти, з яких писали чи телефонували там, в Телеграмі, в WhatsApp, в месенджерах, в Фейсбуці, наприклад. Відповідно, далі ми за налагодженою схемою передаємо цю інформацію правоохоронним органам, також тому що координаційний штаб не здійснює правоохоронну діяльність, в нього входять суб'єкти, які мають на це повноваження. Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція, Служба безпеки України. Тут ми передаємо інформацію про постраждалу особу, її контактні дані, ті докази, які надала родина, ну або громадянин, і, відповідно, потім вони в межах кримінального провадження за фактом шахрайства наповнюють це кримінальне провадження відповідними доказами. В нашому випадку мінімальна історія про сам факт. Цього достатньо для того, щоб ми підключили вже до цієї роботи і до підтримки цієї родини відповідних компетентні органи, які далі здійснюють цю діяльність. Ви на початку нашої розмови вже згадували про те, що якщо йдеться про гроші, це щодо вашого напрямку роботи, координаційного штабу, то точно це шахраї. Якщо ми розширюємо на різні випадки, і тут про емоційну складову, ну суто як людина, як ви можете відповісти, коли хочеться відреагувати, коли чіпляє, коли бере заживе, але де зупинитися, де мають виникнути сумніви? На самому початку. Одразу. Сумніви повинні виникнути, як тільки ви емоційно сприйняли інформацію. Це вас вже має насторожити. Тому що шахраї, перше, що вони хочуть викликати, це викликати емоцію. Хорошу емоцію, правильну, важку. От якщо емоція викликається, і ви ловите себе на тому, що у вас вона з'явилася, ви одразу собі повинні поставити питання, а чи це правда? А чи це відповідає дійсності? А чи це дійсно на це йде збір? Як тільки у вас викликає певну емоцію та чи інша інформація, ви одразу повинні задати собі питання. А чи це відповідає дійсності? А чи не маніпулюють мною? І якщо супутні фактори, які на перший погляд залишаються непоміченими, після цього питання з'являються, і ви їх бачите, тоді одразу потрібно заспокоїтись. Якщо ви хочете вже себе переконати остаточно, знову ж таки перевірка. Але не потрібно діяти імпульсивно. Бо в наших випадках, от по нашому напрямку роботи, досить часто родини йдуть на те, щоб начебто за якусь там інформацію вони готові заплатити там невеликі суми. Вони вважають, що це не такі великі гроші, якими вони можуть там пожертвувати. Але насправді таких жертв в такого шахрая точно не один десяток. Отже, якщо ви бачите інформацію про збір, якщо у вас просять щось переказати, гроші, допомога, яка матеріальна, зверніть увагу, чи не фейковий цей збір, чи не ховаються там шахраї, які хочуть розвести вас на гроші. Якщо є такі підозри, і якщо ви, зокрема, стали жертвою, то звертайтеся до поліції, до СБУ, можна звертатися до кіберполіції так само. І для цього, якщо у вас попросять докази, все-таки заскриншотити, сфотографувати, бо шахраї ще мають здатність підтирати всю інформацію, знищувати її, щоб ніяких доказів не залишилося. Ці докази, якщо є квитанції, так само все додавайте, і з ними можна звертатися до відповідних органів. Не дійте імпульсивно, пам'ятайте, що інформаційна гігієна, яка передбачає уникнення емоцій, які викликають ті чи інші заголовки або матеріал, вона стосується і, зокрема, різного роду пожертв, зборів, донатів, тому що емоції якраз бере гору, і людина може імпульсивно задонатити. Навіть якщо це невелика сума, але загалом для шахраїв таких жертв може бути багато, і ця сума перетворюється на значну. Зрештою, вона може піти на ті визначені потреби, які лягають у загальний внесок у наше протистояння у війні, розв'язаній Росією.
І, звісно, не можу не поговорити про те, як, зрештою, безпечно донатити, як допомагати, якщо є таке бажання, якщо людина, можливо, не те, що не визначилася, має коло своїх волонтерів, але їй хочеться ще більше, хочеться розширити це коло. Як безпечно донатити, як знайти тих, хто дійсно працює у прозорому полі? Про таких і волонтерів, і благодійних фондів ви можете почути з засобів масової інформації. Порадьтеся зі своїми знайомими, порадьтеся з військовими, які волонтери, які благодійні фонди допомагали саме їхньому підрозділу. Ви тоді можете визначитися з конкретним благодійним фондом, де ви зможете безпечно допомагати напряму. Передусім, якщо ваші близькі рідні зараз захищають Україну, я думаю, що і їхньому підрозділу також потрібні якісь технічні засоби. Завжди є потреба в чомусь. Ми розуміємо, що автомобільна техніка – це розхідний матеріал, дрони – це розхідний матеріал, та сама автомобільна техніка потребує ремонту, запчастин. Передусім, особисті якісь контакти, і відомі, перевірені благодійні організації, які вже довели свою чесність і те, що вони дійсно працюють на Збройні Сили. Чи можна ще якось допомогти? Звісно, елементарно ремонт автомобіля на якомусь СТО безкоштовно для військового – це також форма донату. Підтримка військових з концертними програмами – це теж форма донату, це морально-психологічна, підтримка морально-психологічного стану військових. Це також допомога. Медична, елементарно, те, що бабуся напекла пиріжків і передала хлопцям, це також допомога. Тому що інколи хочеться такого якогось смаколика домашнього, тому що сухпай вже настільки набрид. Тому і багато хто, навіть мої знайомі, є, які захищали нашу державу. Це мій сусід, звати його Микола, він з дружиною Надією зараз допомагає в свій спосіб. Він воював, на жаль, за станом здоров'я був комісований зі Збройних сил. Зараз вони на постійній основі роблять бутерброди, вакуумують їх, передають хлопцям в підрозділи. На жаль, Микола після контузії втратив голос, він не може розмовляти. Але своїми діями ця родина всіляко допомагає фронту, і Микола своїм побратимам допомагає. І тут я можу поставити в приклад. Тобто людина не просто залишила службу і забула як страшний сон, а вона залишилася в строю, можливо, віртуально чи ментально, і допомагає своїм побратимам. І їхня географія вже насправді розширилася, тому що вони допомагали спочатку безпосередньо тому підрозділу, де Микола служив. А зараз багато вже запитів від самих хлопців надходить. А можна і нам тої смачної ковбаси, яку вам переслали також як благодійну допомогу, наприклад, якась фабрика. І вони її фасують, вони роблять її порційними, вакуумують. Тобто це елементарний приклад того, чим може людина бути помічна своїм силам безпеки і оборони, не витрачаючи на це коштів, яких, на жаль, в цієї родини і так замало. Але вони займають таку проактивну позицію, і я дійсно можу їх поставити в приклад. А я хочу зі свого боку подякувати і конкретно Миколі і його родині, і, напевне, всім тим, кого можна таким узагальненим словом Микола назвати, тому що і братерство, сестринство – це особливо з тих, хто воював, і тих, хто в тилу залишається, але допомагає, хто пам'ятає про те, якою ціною нам дається виборювати нашу незалежність, якою ціною ми обстоюємо взагалі існування України від лютого ворога. Тому величезна подяка і низький уклін. Підсумовуючи цю частину розмови, можемо сказати, що шахраї насправді завжди шукають тих, кого можна обдурити, ошукати, виманити гроші і не лише. Але як правильно донатити? По-перше, маленьких донатів не буває. По-друге, завжди дивіться на ті фонди, на тих волонтерів, які працюють прозоро, яких діяльність ви бачите, можете проконтролювати.
Також дивіться на тих, хто дуже близько до вас. Це люди рідні, це люди знайомі вам добре. І так само їм допомагати, якщо вони відкривають той чи інший маленький, чи, можливо, більший збір. Ну і зрештою, можна допомагати не тільки коштами. Дуже багато є різних потреб. І, як свідчить наша розмова з паном Богданом, можна навіть пекти елементарно пиріжки, можна плести сітки, можна будь-що виготовляти або іншим способом допомагати. Головне, щоб це було бажання і щоб це теж вважалося тим вашим внеском у нашу стійкість у російсько-українській війні. Донати – це важлива допомога фронту. Навіть найменша сума має значення, оскільки регулярні невеликі внески створюють стабільний потік підтримки. Донати дозволяють волонтерам оперативно реагувати на запити з фронту. Від початку повномасштабного вторгнення українці вже переважно визначилися, кому, як і скільки вони донатять. Але шахраїв це не зупиняє, і вони множать свої оголошення про збори, тиснучи на емоції, отримуючи кошти і, звісно, зникаючи. Тому ще раз, будьте уважними до того, кого і як ви хочете підтримати. Не полінуйтеся перевірити інформацію, щоб уникнути шахрайства. Це був подкаст «Як із цим жити» від Довідка.Інфо. Дивіться наступні епізоди на нашому YouTube-каналі і слухайте в ефірі Українського радіо. Бережіть себе.